УЖИК – театр-студія, яка зібрала вимушених переселенців з різних куточків України, розвивається повним ходом. Сформований на початку війни гурт, плани має грандіозні. Для реалізації усіх ініціатив колектив запрошує нових акторів. Основна мета – це, в принципі, знаходити якусь цікавість у житті, якось цих людей, які зараз опинилися на Закарпатті, щоб вони могли так якось себе представляти і не тільки перебувати на Закарпатті, але ще й творити. Незабаром колектив зіграє дві вистави у філармонії. Дуже надіємося, що прийде військові, наші військові, всі частини запрошені з дружинами, з дітьми. І також ужгородці можуть відвідати також переселенці. Команда УЖИК – це не лише актори. Ще є люди, працівники сцени, які також є переселенцями, звукорежисери, режисери по світлу, адміністратори, тобто команда більше, ніж просто актори. Актори з різних куточків України, що знайшли прихисток на Закарпатті, поділились своїми історіями. Розказали, як стали частиною команди. Прийшла просто тому, що було оголошення, тоді ще був не такий настрій, щоб чимось займатися. Всього пару тижнів, як переїхала в Ужгород, і не знала взагалі, на що йду. І так закрутилось, що вже більше, ніж півроку. Ми працюємо і сподіваємося, що це буде така довготривала історія. Мотивація в учасників колективу чимала. Зібралась сильна команда, команда, яка готова творити, працювати. І один одного надихаємо і хочемо робити цей світ кращим. Хтось з акторів мав досвід і раніше. Проте митці уявити не могли, за яких обставин знову повернуться до театрального мистецтва. Всі професійні театри ризикують, тому що він театр абсурду досить специфічний. Але якось вдалося щось цікаве зробити, як на мене. В принципі, зараз в умовах такого дуже нервового життя у нас в країні, то це такий собі, можна сказати, арт-терапія і для нас, і, мабуть, для глядачів. Деякі майбутні митці прийшли на кастинг з цікавості і навіть не очікували, як зміниться їхнє життя. Я була дуже щасливою, коли пройшла його, і я цього не очікувала. І зараз це, мабуть, якось незвично прозвучить, але я знайшла щастя під час війни. Вдячного глядача, друзів у особах колег і творчість, яка мене надихає. Чимало акторів не мали досвіду, проте злагоджено та вмотивовано працюють в команді. Я завжди театр просто обожнювала, але я була лише глядачкою. Ніколи у мене не було можливості потрапити за лаштунки. Бо я теж займаюся мистецтвом, я художниця, але до театру я не була причетна. І я завжди мріяла подивитися, як же це робиться, це диво, містика, магія. І ось мені, коли я побачила об'яву про кастинг, я зрозуміла, що це є шанс побачити це, навіть якщо я не пройду. Після виступу УЖИК в Падіюні знайомий акторів вирішив долучитися до творчої команди. Коли я побачив, як професійно почалася вистава, коли вийшли актори, коли я побачив декорації, костюми, і коли вони почали грати, це було настільки професійно, класно, що я подумав, а чого я не зголосився, треба було мені так само йти і приймати участь в спектаклі. Плани в колективу чималі. Команда планує підкорити європейські сцени, зокрема, готуються виступити у Франції, Словаччині та Німеччині.